Власне, це є досвід того, що можна ходити взимку в одязі без хутра і шкіри, при цьому не відчувати дискомфорту через те, що тобі не холодно, через те, що тобі ноги мокрі чи холодні. Мені зараз абсолютно тепло, на мені зараз шкари без використання продуктів тваринного походження, одяг теж ні пуховий, ні хутряний. Все файно, і ми зараз в файному лісі, в якому справді дуже кльова енергетика, відчувається запах лісу, свіжості. Якщо хочете відчути це, просто сходіть в Карпати. Це реально нереально. І кльово, і під час походу ми дізнаємось багато один про одного. Це дуже кльовий спосіб познайомитись. Краще, ліпше зі своїми друзями. Беріть друзів, їдьте в Карпати.